Can help you. Надевать маску. Ставьте си. Да, ставьте си 4. Сань, ховаемся. Смысл? Не весь. Маску вдінете. Я вдів, закритий. А, ну, ну да, це наша тривога. Він завжди викидував раніше. Блять, вдінь маску. О, всі вділи? Вділи оба. Блять, хуя я знаю. Бронь, ти стрьомний, вдінь маску. А, подождіть, ми ж тихо взламаємо, вроді як. Може, якщо ми взламаємо, ніхто й не побачить. Дім, давай десь станемо. Сюди. Іди сюди. Це нахера ми маски вділи? Та хай, хай буде, минута тільки. Скажемо, що Хеллоуін, коротше. Тридцять секунд, по-моєму, хранили ще на першому, щось чек. Я буду время казати. На другому етажі. Що ще раз? Хранилище на другом этаже, кажу. Оно ты... Та не, фигня, він даже и не достает. И каждый бежит до хранилища, бере ключ, чтобы каждый попал в машину. Не, Бесник бежит в хранилище. Як тільки сішки поставить, тільки після того, як поставити сі 4. А, то ви хочете шумок зробити? Сі 4 по-любому шум буду. Все, ставте сі 4, тільки без паліва. Як получиться. Ви реально взяли кожен по сішки? Хм, прикольно. Як получиться, а тихо. Ми йдемо, давай поки доползем наверх. Ну чо там, брат? Стої! Нас спалять, нас спалили. Нет. Нет, це ваш спалили. Все нормально. Ладно, я боюсь. Я на задании, все. Я боюсь. А вести заложника? Пофиг. Заходьте. Каждый ключ взял и по машинам. А дай мне ключ, брат. Все, ключи довисят. Снимайте охрану сразу. Уже пофиг. Все? О, не-не-не, стоп, положите их. А, ладно, пофиг уже. Пиши, ключи покажи им, да? И поехали. Просто дальше. Думаю, как поехать, и сами поймете. Взял, Ростик? Ну все, Андрюх, сюда, сюда. Вот сюда. Я Сеня. Мне не пофиг. Лучший ответ. Я за нами. И ты туда, где взорвалась дорога, там дырка. Ну, сами знают, в принципе. А можно менять вид? Нет. Я... Ты дурак. Кто там такие красава ездил? Я, конечно. Че си 4 в какую сторону ехать? Едьте прямо, там на поворотах. Там одна единственная сплошная дорога, все остальное перекрыто. Че тупите? Якось была машина, вообще перевернулась. Господи, вот это, конечно, управлять. Я ж казал, рахитно. Ну никто не ехал. Да пьить! Там на. Все перекрыто, там одна единственная дорога. Чё ты тупишь? Больше да нема. Тут... Там, где не перекрыто, туда и едь. Тут все перекрыто. Нет, не все. Ездилки. Кто дошел, пацаны? Я уже доезжаю. Так... Да Дима, нет. Покажи им дорогу, ты же за мной ездил. Саня, ты куда сих, я не знаю, как вы. Ребята, вы гоните, я уже доехал.
Красавчик, паркуй, молодец. Мы не можем выехать. Да. А, хоть хтось. А, я бачу. Дима, ты где? Андрюха, куда ты уехал? Покажи, покажи. Так я тебе сказал бы, что треба вниз. Який нахуй вниз? Димон, там, де не зливалися 4, ти поняв? Блять, ви отут ще не виїхали, ви ж не встигнете. Придурки, я ж сказав, там десь 4 взривалось. Блять. Я не знаю, нічого. О, дріфт! А ні, показалось. О, нашов. Пиздец. Блін, що, норм? Нормально управління. Ні, трошки кончене управління, ну да пофіг, їздить норм. Сказав там кончене управління? Не, нормально. Ну, хто будеш перший? Ростик скріше всього. Стороння криса, він не сказав, куди їхати. Да, Ростя, я знайшов. Ростик, я тобі епік устрою. Я думав, хто не побачив. Тут ручник є. Ти десь такий їдеш. Такий епік. Проїжджаєш і все зривається ручник ззаді. Ручник тут є. Ми не встигли. Мама, не є 90 метрів. Їдіть нахуй. Їдіть нахуй. Сука, є? Блять, як так тупіть можна? Сидіть, їдіть нахуй. Я приїхав. Пацани! Ви придурки, я ж сказав, куди їхати. Ви тупо ти не слухали. Ти сказав, що дорога не перекрита. Ти не міг сказати, що там, де... Я спочатку сказав, там, де С4 зірвано, а потім там, де не перекрито. Молодці! Боже. Піздець. Я думав, це... Я думав, для отвлечения, понял? Блядь, убивать вас мало. Сука, вы тревогу подняли только в самом кинце. Уже ключи взяли. Давайте что-то шумное, я хочу пробить. Давайте вот это, пройдем 10 минут и все. Да-да, вообще Димон. Съебал. Ростик. Молодец. Май, блядь. Пропускаю. Сука, мішки в якійсь сраці. І де осталось? Ну шо, робимо то, що мій. Нихуя? А в чем разница? Я пока футбольчик играю на сегодня. О, родич, это правдоподобно, понял? Я типа футбольчик играю на телефоне в игре.